Урочисте відкриття навчально-практичного центру технологічних інновацій, харчової промисловості та ресторанного господарства відбулося на базі державного навчального закладу «Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг». Це сучасна база для підготовки висококваліфікованих кадрів з професії кухар, кондитер, фахівців ресторанного господарства. Створити сучасну професійну освіту – одне із завдань держави. Фаховий рівень наших дітей, як ми зараз навчаємо, це, напевне, одна із стратегій нашої держави, тому що вкрай важлива робітнича професія. Тому що цим молодим людям, які зараз навчаються в наших закладах, їм відбудовувати країну. І те, що ми на сьогодні в умовах війни знаходимо гроші із державного бюджету, із міського бюджету міста Хмельницького, робимо нашу профтехнічну освіту більш спроможною. Це доводить, що в нас чіткі плани на майбутнє. Ми знаємо, що ми переможемо, і ми знаємо, що робити далі. І вкрай важливо, щоб наші діти мали можливість на сучасному обладнанні ставати фахівцями своєї справи. Над створенням навчально-практичного центру розпочали працювати від 2021 року у співфінансуванні з державного та Хмельницького міського бюджетів у співвідношенні 60/40%. Втім, через повномасштабне вторгнення окупантів було призупинено. І ось тепер спільними зусиллями задумане вдалося втілити у життя. На реконструкцію та капітальний ремонт приміщення, придбання сучасного устаткування профінансовано 5 мільйонів 370 тисяч гривень, з них 2 мільйона 850 тисяч гривень. Гроші Хмельницького міського бюджету. Чудовий навчальний заклад. Він ті напрямки підготовки, які пропонує, користуються великим попитом. Ми зацікавлені в тому, щоб на наші харчоблоки в ресторанний бізнес нашого міста приходили кваліфіковані працівники, які готують тут. У нас вже на базі цього центру пройшли перекваліфікацію працівники їдалень наших закладів освіти, садочків та шкіл. Для чого цю послугу отримувати в іншому місці, якщо ми сюди вкладаємося і отримуємо цього реальну користь. Державний навчальний заклад «Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг» більше як півстоліття працює на теренах регіону. Здійснює підготовку кваліфікованих робітників для сфери послуг, громадського харчування та ресторанного сервісу. Відкриття навчально-практичного центру дозволить здобувачам освіти навчатися на сучасному устаткуванні, опановуючи новітні технології. Хочу подякувати за підтримку облдержадміністрації, зокрема Юрію Володимиру Васильовичу, нашому меру міста Олександру Сінчишину, міській раді, департаментам освіти і науки, області, міста, науково-методичному центру за підтримку щодо реалізації нашого навчально-практичного центру, за покращення матеріально-технічної бази. Навчально-практичний центр технологічних інновацій, харчової промисловості та ресторанного господарства складається з двох майстерень – кондитерської та кухарської. Тут є усе необхідне, новітні обладнання, максимально наближене до умов роботи на професійній кухні у закладах громадського харчування. Сучасні апарати для приготування страв за технікою сувіт, пароконвектомат, м'ясорубки, овочерізки, індукційні плити та інший інвентар. Зараз ми з вами знаходимося в кухарській майстерні, яка оснащена всім необхідним устаткуванням, інвентарем, посудом. Саме головне, що кожен учень у нас буде мати своє індивідуальне робоче місце, яке оснащене всім необхідним, що потрібно для навчання, підвищення кваліфікації, перекваліфікації. Досить таке цікаве сучасне устаткування – це сувіт, який дає можливість приготувати страви при низьких температурах, збереження всіх корисних властивостей м'яса, риби, овочів. Пароконвектомат – сучасне універсальне обладнання, з допомогою якого можна виконувати багато функцій теплової обробки. В сучасних закладах ресторанного господарства кухарі вже працюють на новому сучасному обладнанні. У нас воно також є. У навчальному центрі вдосконалюватимуть практичні навички майбутні кухарі, кондитери, пекарі, майстри ресторанного обслуговування Державного центру професійно-технічної освіти сфери послуг. Нині тут навчається 740 здобувачів освіти, з них 70% опановують професії саме харчового напрямку. Кухар, а зараз у нас йде модуль офіціанта.
А на третьому курсі в нас буде бармен. Працювати на новому обладнанні завжди приємно. Прийшовши на роботу, ми вже будемо знайомі з таким обладнанням. Я навчаюсь на професію тістеробка-кар-кондитер. Нове обладнання дає нам можливість опанувати найновіші технології на навчанні кондитера. Розширює наші знання та навички, роблячи нас більш конкурентними на ринку праці. Крім того, на базі нового центру будуть підвищувати кваліфікацію майстри виробничого навчання, що викладають кухарську та кондитерську справу у закладах профтехосвіти Хмельниччини. Здійснюватимуть перепідготовку дорослого незайнятого населення, проводитимуть конкурси, семінари, майстер-класи з учнями. Це прекрасний освітній хаб, прекрасний навчально-практичний центр, який дасть змогу готувати кваліфіковані кадри для харчової промисловості. Іншої сторони, цей навчальний заклад стає базовим для підвищення кваліфікації педагогів, які готують фахівців для цієї саме сфери виробництва. За цією подією стоїть величезна праця, яка викликає дуже глибоку повагу і захоплення. В такій синергії, в об'єднанні зусиль представників державних органів влади, соціальних партнерів. З'являються прекрасні локації, прекрасний навчальний центр. На ринку праці були і залишаються популярними саме робітничі професії. З відкриттям нового навчально-практичного центру заклад покращить якість підготовки кваліфікованих робітників харчової промисловості та забезпечить робітничими кадрами підприємства регіону. І з цим навчальним закладом у нас плідна і творча співпраця протягом багатьох років. Ми приймаємо на роботу випускників цього навчального закладу, і вони успішно у нас працевлаштовуються, будують свою кар'єру. Ми дуже задоволені якістю підготовки. Ми раді бути присутніми на відкритті цього навчального практичного центру і бачимо, що в нас наскільки зараз оновлене йде устаткування і обладнання, і сподіваємося, що це дасть до змоги усім учням проходити навчання на сучасному дійсно обладнанні і бути більш підготовленим до нинішніх умов, бути більш конкурентними на ринку праці і дасть їм змогу працевлаштовуватись на сучасних підприємствах. Здобувачі освіти Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг є постійними нашими практикантами. І насправді вже стали за ці роки співпраці і нашими гарними друзями, тому що це справді мотивовані до своєї праці, залюблені в свою професію. Діти, які залюбки працюють у нас на практиці, ми щороку їх гостинно запрошуємо до себе. І холодний цех, і піца, і прекрасні спеціалісти, прекрасне навчання, дуже виховані, виконавчі. А звідси приходять освічені учні. З ними не потрібно працювати, вже розказувати, як користуватись ластером, як брати ніж правильно. Наші шеф-кухарі навчалися в цьому навчальному закладі. Так, вони прийшли від кухаря холодного цеху до шефів. У нас на сьогодні 4 вирощених своїх, вихованих своїх шеф-кухарів. І це дуже приємно, що вони є учнями цього закладу. Із відкриттям нового навчально-практичного центру відкриваються нові можливості як для здобувачів освіти, адже вони навчатимуться на сучасному устаткуванні, роботодавців, бо отримують у підсумку висококваліфікованих фахівців. Тож для навчального закладу усієї профосвітньої спільноти краю – це визначна подія, на яку усі з нетерпінням очікували. Відкриття навчально-практичного центру – це додаткова можливість реалізувати надання щодо якісної підготовки кваліфікованих робітників на вимогу наших роботодавців для підприємств харчової промисловості та ресторанного сервісу, які в свою чергу творитимуть майбутнє України. Хочу висловити слова щирої подяки нашим роботодавцям за тісну співпрацю, за надану можливість нашим учням проходити виробничу практику на ваших підприємствах. Дякую всьому колективу нашого навчального закладу за самовіддану щоденну працю, за професіоналізм. У рамках відкриття навчального практичного центру вже відбулися навчальні семінари. Так, представники харчоблоків закладів Хмельницького ознайомилися із роботою сучасного устаткування та приготування страв здорового харчування. А під час обласного семінару інженерно-педагогічних працівників закладів професійної освіти шеф-кухарі закладів Хмельницького продемонстрували інновації в кулінарній справі та кондитерському мистецтві.